Дорогі харків'яни, як сказав наш президент України Володимир Зеленський, харків'яни довели ворогу, що бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой. Вже рік ми гордо несемо це звання міста-героя, бо ми варті цього. Ми захистили і захищаємо свій дім, свої родини. Я радий, що ми, харків'яни, вистояли під шаленим натиском російського агресора і показали усій країні, що Харків – українське місто, в якому живуть справжні патріоти. Місто-герой – це звання, вистраждане кров'ю і потом. Військові, волонтери, медики, комунальники, усі харків'яни, кожен на своєму місці робив все, що від нього залежало, заради єдиного – нашої перемоги. І зараз, щодня, своєю невтомною працею ви підтверджуєте, що Харків – це справжнє місто-герой. Харків – залізобетон. За цей рік ми з честю пройшли через багато випробувань, обстрілів, руйнування, блекаути. І доки йде війна, ці виклики ще поставатимуть перед нами. Але я впевнений, що ми здолаємо всі труднощі і відновимо наш Харків. Зробимо його ще кращим і комфортнішим. Бо місто-герой Харків – це місто героїв.